Це 11-місячний чихуахуа Арчі і його власниця пані Людмила завітали до ветклініки, аби убезпечити пухнастого від кліщів. Це роблять вперше. Ну, зараз ми вже обробляли капельками, робили капельками сюди. Від паразитів допоможуть не лише краплі, зазначають фахівці, а й нашийники спеціальні, спреї, таблетки. Дуже багатий спектр препаратів. Аби вберегти від небезпеки вашого хвостатого, необхідно вчасно проводити профілактику, наголошують ветеринари. А ще при виборі препаратів треба звернути увагу, що не всі захищають від ексудового кліща. Навіть якщо в інструкції препарата зазначено, що він надає захист від кліща, то тут треба саме звертатися до ветеринарного спеціаліста. Висока температура, в'ялість, відмова від корму та води, сечовипускання з кров'ю і навіть летальні випадки від перегрівання організму. Такі симптоми від укусу кліща, додає лікарка ветеринарної медицини Світлана. І зазначає, найбільша активність паразитів починається у квітні. Вони переважно сидять у траві, але підхопити їх можна навіть на асфальті. Кліщ має деякий час на тварині побути, потім він пробирається до шкіряного покриву і присасується. Коли кажуть про сезон кліщів, мають на увазі саме іксодового кліща. Бо він є найнебезпечнішим для життя тварини і переносить смертельні захворювання, такі як бабезіоз та бореліоз. Якщо все ж таки кліщ укусив вашу тварину і ви помітили симптоми, то ось перелік наступних дій. Обережно розсуньте шерсть навколо кліща. Використовуйте спеціальний інструмент або пінцет. Потягніть паразита прямо вгору, щоб повністю витягнути тіло кліща. Обробіть уражену ділянку антисептиком для домашніх тварин. Збережіть кліща на певний період. Якщо вашому улюбленцю стане гірше, покажіть паразита ветеринарові. Також фахівці радять приносити постраждалу тварину до клініки на перевірку після укусу. З цим згодна і власниця Арчі Людмила. Я би порадила їм звертатися тільки в ветеринарні аптеки, не купувати ліки, які ви не знаєте. Треба радитись з лікарем. Валерія Токар, Ілля Кононов, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».